Ну що, друзі, тим, хто до нас доєднався, доброго та бадьорого ранку. Ну, а ті, хто з нами з самого початку, як і обіцяли, зараз буде цікаво. Проте, ми вас зараз нашою гостею не познайомимо особисто. Ми спочатку подивимось кліп, потанцюємо, кайфунемо від музики, поговоримо про те, що, в принципі, є у кожної людини. А у кожної людини є шрами. І залишені вони або тим чи іншим способом, проте вони все одно по життю нас іноді наслідують. Отже, давайте подивимось кліп про шрами співачки Сови, ну а далі познайомимося особисто. На моєму серці шрами, відторкані руками, залишені словами, пролитими сльозами є шрами. Тобою вже не схоче мати спільних нам у житті. Є шрами, відторкані руками, залишені словами. О, шрами, шрами, мої думки лише про тебе, не хочу йти, та знаєш, що треба. Залишайся один. На моєму серці шрами, не торкані руками, залишені словами, пролитими сльозами є шрами. З тобою вже не схоче я мати спільне в тому житті. Є шрами, не торкані руками, залишені словами. О-о-о-о. Шрами, шрами, yeah. Якби я плавала губами лід, якби теплом інших долонь грілася на самоті, якби ходила по колу і думала згоря, може ти майже не мій, розум рандомно ставить питання, де відповідь на глибині. Шрами на серці, поцілунки на шиї, шукають притулку дві одинокі душі, те більше не хоче чути твій голос ночами. На моєму серці шрами, не торкані руками, залишені словами, пролитими сльозами є шрами. Бою вже не схоче я мати спільне в тому житті. Є шрами, відторкані руками, залишені словами. О-о-о-о. Шрами, шрами, yeah. Твої слова затуманюють розум, хотіли б бути, а вкрили сльози. Твої слова затуманюють розум, хотіли б бути. Так, друзі, ну що, як і обіцяли, повертаємося у наш бадьорий ранковий ефір. Ну, у когось шрами не торкані руками, у когось вони без слів. У нас співачка Сова в студії. Доброго ранку! Сова, дякуємо, що ти до нас прийшла, презентувала таку прекрасну пісню. Дякую. Чудовий кліп. Ой, ну дійсно, у мене, як у жінки, переживання одразу все сколихнулося отак у душі, шрами. І я розумію, що це просто біль. Біль, яка надихнула тебе на цю пісню. Що саме? Ну що ж такого сталося? Так, справді пісня вийшла дуже чуттєвою. І справді там в лиці такі, знаєш, мої почуття, який я проживала в даний момент. І, звичайно, насамперед це наштовхнуло на написання цієї пісні мене періоди в моєму житті. Це кохання, закоханість. Ну, що ще може розбити наше серце? Так, але також такою
початком історії написання цієї пісні стала поїздка, коли я їхала поїздом, і провідниця вилила на мою ногу кип'яток. Ого! І в мене утворився шрам. Він залишився ось тут, він є зі мною. І коли пройшов деякий час, я переодягаючись задивилася на цей шрам, і до мене прийшла пісня. Тобто в моїй голові одразу зазвучав приспів, зазвучали слова. Я скоро біжу, де мій телефон, де телефон, скоро записую це все. От, і так я записала приспів. А далі вже за деякий час я написала куплети разом з Антоном Борзенко, це є співавтор цієї пісні. І знаєте, я дуже щаслива, що куплети і приспів я написала в різні моменти, адже тоді я проживала різні почуття і емоції. Тоді наштовхнув мене кип'яток, поїзд і вся ця ситуація, а вже на куплети це справді був такий біль, був такий розпач, не знала, що робити і як продовжувати, як боротися зі своїми почуттями. От, і вилила це все в пісню. Тобто виходить, що пісня «Шрами» – це певне, так уже залічила ти свої шрами залічила і відпустила у світ, ну і зрезонувало у всіх інших, так? Але як же ж вдалося поєднати гармонійно, так? Ніби в різний період написано, так? І злилося в одну таку пісню чудову. У мене цей приспів, він був в архівах, і я дуже хотіла дописати ту пісню, але, знаєте, якось не йшла вона. От з'являлися тексти, мелодії в голові, але розуміла, що це не до цієї пісні, це до іншої. І думала, ну коли ж настане цей момент, коли нарешті до мене пройдуть слова саме до цієї пісні. І от момент, коли в мене була симпатія до однієї людини, але я розуміла, що майбутнього з нею в мене не буде, адже кохання є, почуття є, а плани з нею строїти неможливо будувати. Адже ви розумієте, що у вас різні погляди на життя, і з цією людиною в тебе не буде такого майбутнього, на яке ти так очікуєш. Це ніби коли душа прагне, ти серце ніби лине туди, але розумом ти розумієш, що ні, що не можна. Да. Так, таке заборонене ніби то кохання. Ох, як це взагалі, ну, взагалі, який біль викликає завжди, ну, такі почуття дійсно викликають біль, але з'являються такі пісні, які відгукуються у кожному жіночому серці. І це теж добре. Це правда. Так, а розкажи, як псевдонім з'явився, Сова? Мій псевдонім – це, взагалі, птах-сова – це така моя тотемна тварина, тотемний птах, адже він пов'язує з собою світлий і темний, він, мабуть, такий світлий птах, розумний, да? Але водночас він має щось собі таке магічне, і таємне, і темне, що притаманно і мені, адже я полюбляю містику і все, що з нею пов'язане. Так. От, і також в мене багато зв'язаного є з цим птахом. Завжди в дитинстві я, коли була в зоопарку, одразу бігла, шукала цього птаха. Якщо його не було, то все. Цей зоопарк провальний. Ти згадала про містику. Ну, розкажи, які наймістичніші там історії відбувалися в житті? Наймістичніші історії? Взагалі, я можу сказати, що в моєму житті багато присутніх є знаків, які допомагають мені і моїй творчості. І я відношуся до людей, яким сняться віщі сни. От, і мені, до речі, приснилася сова перед ним, коли я мала обрати свій псевдонім. От, і для мене це стало таким вагомим аргументом, що я маю бути саме совою. І також мені приснилося червоне плаття один раз. І в кліпі «Шрами» я являюся в червоному плаці від дизайнера Івана Фролова. Це плаття, це процес пошиття цього плаття був справжнім таким мистецтвом, адже ми шукали, як воно буде виглядати в кадрі. Це весь був такий творчий процес і дуже довольна результатом, яка вийшла сукня. Дійсно, але сукня червона. Червона. Ти бачила цей образ, так? Ти бачила саме в такій червоній сукні себе? Так, да, я бачила червону сукню, вона мені приснилася. І коли я побачила референси суконь, то я така, о Боже, червона сукня. Це воно. Беру. Ще ми упізнали пейзажі знайомі, так, да, у кліпі. Розкажи, де відбувалися ці локації, як знімали? Це прекрасний наш Київ. Так. І локації там ми знімали в дуже такому красивому готелі, дуже незвичною архітектурним дизайном, адже там можна було помітити дуже красиво, як іде прохід ванни і кімнати, адже є кадри і в ванні, і біля вікна, і також в нашому прекрасному Києві на
Набережні, так. Дякую. Так. Тому кліп вийшов, мені здається, нам з командою взагалі вдалося вцілити всі ті емоції, які я проживала в даний момент свого життя. Адже цей кліп – це така історія, і він відрізняється від інших кліпів тим, що насамперед він зроблений на мою авторську пісню. І це таке оголення своєї душі. Я вважаю це таким кроком, насамперед, для мене – це взяти, оголити свою душу перед багатьма людьми, показати свої почуття. І думаю, в кожного з нас є своя така історія кохання, і всі наші історії, вони об'єднуються тим почуттям закоханості, що ми завжди думаємо про цю людину, і завжди, можливо, навіть і не бачимо майбутнього з нею, але ми плануємо щось і очікуємо на нього. Фантазуємо щось собі. Так, навіть коли знаємо, що, можливо, нічого не буде, так? Але у творчості це з'являється, такі фантазії. Ну, творчість, в принципі, це емоції. Розкажи, будь ласка, про співпрацю з Двіжоном Юрієм. Так, режисер цього кліпу – це Юрій Двіжон. Це дуже талановитий режисер. Так. З ним дуже легко мені спрацювати, який одразу розуміє, що я хочу, як вцілити, як передати це в кадри, оці емоції. І дуже рада зустрічі з ним, що доля свела мене з ним. Ну, він теж, до речі, дуже приємно казав про співпрацю з тобою. Казав, що я вірю в сову, і я бачу, що вона розвивається. Так, я дуже вдячна йому за підтримку, за те, що він допомагає мені вцілювати мої творчі думки в реальність. Адже дуже важливо знайти людину, з якою тобі зручно працювати. Так. Це дуже важливо, і мені в цьому пощастило. Ну, давай поговоримо тоді ще от про що. Коли ти зрозуміла, що співати – це твоє, і цим твоїм ти будеш ділитися з іншими? Я з самого дитинства займалася вокалом і вже так знала, що я хочу бути співачкою. Так. Це з якого віку ти зрозуміла? Ну, вже десь в 3 роки я стояла перед телевізором і співала, уявляла, ніби проводжу свої концерти. Мене мама знімала на відео. На всіх фотографіях я виходила з відкритим ротом, тому що ніби я співаю. Тому в мене всі дитячі фотографії – це там, де я маю відкритий рот, тому що я співаю. І я почала займатися вокалом вже десь в 6 років. Тобто я почала активно їздити на фестивалі і розвиватися в вокальній сфері. Але вже про творчість і те, що розпочати свою кар'єру, я зрозуміла, що готова приблизно рік тому. Адже проект «Сова» існує рік. От, і це відбулося, коли я була за кордоном на конкурсі в Швейцарії. То там я зрозуміла, що мені недостатньо фестивалів, і я хочу чогось більшого. Тому я вирішила, що оцей фестиваль, я приїжджаю і починаю творити свою історію. Так. До речі, під час виступів на фестивалях, так, ти була в багатьох країнах, доводити, що ти найкраща, так, на конкурсах. Це складно? От як завоювати аудиторію, як довести, що я, у мене найкращий голос? Тому що ми розуміємо, що там багато людей і всі талановиті. Взагалі, довести, що ти найкращий, це... Або, дивись, давай по-іншому. Чим «Сова» відрізняється від усіх інших артистів? От що в тобі є такого, що немає в інших? Знаєш, мені подобається, що я можу розкриватися для глядача з різних сторін, адже мені є, що йому сказати і є, що йому показати. Так. І кожна моя робота, вона має свою історію і відрізняється. Я хочу, щоб мої пісні для глядача, для слухача були як другом, до якого вони можуть підійти і взяти. І просто моя пісня – це друг, який вислухає цього слухача. Тобто не потрібно слів, а просто потрібно послухати цю пісню, і тобі стане легше, ніби ти зараз вискажешся. Виходить, що ти товаришуєш зі своєю аудиторією, правильно? Звичайно. Ви друзі. Добре, скажи мені, що ще найважливішого ти не сказала своєму другові, тобто аудиторії? Що в планах? Що в планах? Так. Думаю, у мене ще багато буде моментів, коли я буду щиро відкривати свою душу і говорити якісь важливі і слова, підтримки. У нас з вами дуже великий шлях, і ще дуже багато разів я буду вас дивувати
і ми з вами будемо рости і проживати ці моменти разом. Ой, ну ми реально будемо цього чекати. Реально ми вболіваємо за твою творчість і хочемо ще більше, щоб ось такі роботи виходили і надихали нас і тішили. З ким би ти хотіла заспівати разом, так? Колаборацію. В принципі, так. Отаку колаборацію. Хто відгукується от в твоєму особисто серці, з ким би тобі простіше було донести от до глядачів те, що ти хочеш? Взагалі в нас в Україні дуже багато крутих топових артистів, професіоналів. І я люблю робити колаборації. Взагалі в мене було поки на даний момент в моїй кар'єрі дві колаборації. Це з Мелвін, я знімалася в кліпі «Вітрила». І також робила дует з Олегом Новосадом, діджеєм, на новорічну пісню «Christmas Eve». От. І взагалі я люблю робити колаборації, це завжди цікаво, це якийсь новий досвід, ти щось завжди знаєш, вчишся чогось. І є артисти, з якими я би дуже хотіла зробити дует. Це є Мелвін, це є Артем Півоваров, Настя Кам'янський. Так. Дівчатки рулять. Дівчатки рулять. Також це The Hard Keys. І мені дуже подобається Ціна Кароль. Так, скажи мені, ну про український шоу-біз ми поговорили. Давай про світовий візьмемо. З ким би із зірок світового шоу-бізнесу ти б от там на Олімпійському запалила б? На Олімпійському? Взагалі, мені дуже імпонує і надихають артисти The Weeknd, Ariana Grande, Miley Cyrus, Lady Gaga, Dua Lipa. Артисти, яких дивишся і захоплюєшся, і «Боже, я теж так хочу, і я теж так зможу!» І вони тебе просто надихають і мотивують робити якісь кроки і йти до вершин так, як вони. Так, ну і давай на завершення тоді топ-3, що тебе надихає в житті? Як от співачку, як людину. Топ-3. Що змушує от зранку вставати і щось робити, видумувати, фантазувати, так? Що штовхає? Взагалі заставляє вставати зранку і йти щось робити. Це мрії, думаю, в кожного так. Це коли ти уявляєш своє майбутнє, яке воно може бути, і ти починаєш аналізувати, що ти можеш сьогодні зробити для цього майбутнього. І три речі, які мене надихають, перше – це мої мрії, це, друге, люди, які мене оточують, і ситуації, які трапляються в моєму житті. От. Так. І ще мене надихає небо. Я обожнюю дивитися на небо, на зірки. І клас, одразу клас, починають бути якісь тексти, мелодії. Слухайте, дивіться частіше на небо. Можливо, там ви побачите свою зірку, те, що дійсно вас поведе по життю. От співачка Сова вже її побачила, вже надихнулася. І от маємо, що маємо. Ми тобі дякуємо, що ти до нас прийшла. Твори, надихай, дивуй нас, приходь до нас ще, і ми будемо з задоволенням слухати твої пісні. Дякуємо тобі. Так, друзі, от зараз на легесенькому вже розстібну піджака. А знаєте чому? А тому що зараз буду заходити в інтернет, підписуватися вкотре на канал «Правда тут медіа» і дивитися усі наші інтерв'ю. Бо стільки ж усього цікавого сьогодні було. Ви, до речі, теж підписуєтесь. Це важливо. СММ, ріелторство, мистецтво, музика. Чого тільки немає у нашому ютуб-каналі «Правда тут», підписуйтесь. А особливо тисніть дзвіночок, ви будете першими, хто це побачить. We'll be right back.